такий розгорнутий листок, який передавайте далі. Якщо не вистачить, то не вистачить. Поки роздаєте, на цьому листочку зараз кожен із вас зверху напише своє прізвище, ім'я. І ви кожен зможете за день виставляти собі там 4 оцінки по 12-бальній системі. Ти можеш розкрити тут цей розгляд? Тобто це буде, ну, в таборі це якби у вчителя, да? А ви будете кожен собі вести свій щоденник і будете там щодня ставити собі 4 оцінки. Перше, щодня ми з вами будемо вивчати один золотий вірш. Він буде цілий день на дошці, ви зможете його переписувати, вивчати. Завтра кожен з вас буде писати цей вірш. І відповідно потім ми перевіримо, і ви собі поставите оцінку. Одна помилка, 11 балів, одна помилка, дві помилки. Ну, відповідно, тобто легко буде. Так, кожен день ми будемо писати маленький тест. Чотири питання всього буде. І кожне питання – це 3 бали. Тобто, відповідно, всі питання відповіли. 12 балів, одна помилка. Ну, в общем, буде легко це все зробити. Питання легкі. Те, що я буду говорити, нічого складного не буде. Потім, третя оцінка – це рівень щастя, з яким ви цілий день ходите на уроки. Тобто ви щасливі, ви собі ставите 12 балів, ви задоволені, вам не скучно, ви ставите, ну, тобто, відповідно, трошки з вашої сторони прийдеться попрацювати, щоб ви були щасливі і отримували найбільшу. І остання оцінка – це за поведінку. Тобто, я там ні на кого не кричу, не гавкаю, нічого, все те, чемно з вами поводжуся. От, якщо ви задаєте питання на уроці, якщо ви відповідаєте на питання, якщо я там, ну, в процесі, тобто за це ви, ну, день пройшов, ви подумаєте, а, Інна на мене не кричала, значить, питання задала, питання відповідав, все, значить, в мене 12 балів. Тобто це абсолютно ваша відповідальність. Якщо ви не хочете, ви не ставите ці питання. Але в п'ятницю у нас буде що? Магазин. І ви всі ці свої бали зможете перевести в купівля-продаж. Да? Тобто, відповідно, чим більше балів, тим кращий приз ви зможете собі придбати. Цікаво. Так, будемо раз тазі, значить так. Що? І так, зрозуміли, да? 4 оцінки, ви собі можете, як ви там захочете, розіб'єте ці графи. І відповідно це буде ваш гаманець на магазин. Це цей листочок, це ваш гаманець. Тобто, наскільки ви оціните свою працю, відповідно, так у вас і буде. Підніміть руку, хто займається з дітьми, хто вдома проводить заняття недільної школи, або в таборах, ну, тобто, хто стикається з дітьми, да, відповідно. Тепер підніміть руку, хто вже проходив методику біблійного уроку. Я в Хмельницькому 2 рази його проводила, ні, не проходила. О, дуже хорошо. Я думаю, якщо другий раз комусь буде нудно. От. Цю методику розробила одна сестра ще в 90-х роках, вона, по-моєму, німчиня, ну, за національністю, його перекладали на російський, потім ми перекладали на українську мову. Тобто вона є різними мовами і її використовувати, ну, дуже хорошо. Ви зараз можете, сьогоднішній день у нас буде самий нагружений, і ви можете злякатися, вау, скільки інформації. Ви побачите, що поступово воно якби розсмокчеться, розсіється. І, в принципі, вам достатньо буде за цією методикою скласти, ну, можливо, 20 уроків. Ну, не обов'язково, не то, що я вам задам, ви будете складати 20 уроків. А вже в процесі, коли ви будете працювати з дітьми, десь 20 уроків у вас в голові воно відкладеться, і вам вже навіть писати не треба буде. Ви будете вже відповідну інформацію шукати по тих, ну, якби так зі мною сталося. Тобто я вже не пишу уроки, коли готуюся, але я по цих же сходинках, я шукаю інформацію, я якби в голові план складається відповідно.
І так, що таке методика? От як ви розумієте, що таке методика? Не просто, ну, не обов'язково методика біблійного уроку, а взагалі, що таке методика? Це якийсь план, система навчання. Так, це коротко, це відповідь на питання «як». Як я роблю щось, ну, наприклад, я топограф за освітою, так? Як ми карти робимо, там, медик, як лікують, там, як стрижуть, як шиють. Оце, ну, і в кожного, так, є своя методика. І від того, як я це роблю, як я відношуся до цього, буде залежати мій результат. Так? Якщо це, ну, фітміть, то відповідно може бути і результат не дуже. Тобто методика – це мистецтво обробки або розробки. До речі, конспекти є, їх, мабуть, вам трошки пізніше видадуть, а поки що, хочете запам'ятовувати, тобто все, що я вам говорю, все є надруковане і все, ну, друковано в даному матеріалі. Відповідно, що методика в духовній сфері, ну так, як вчителів, вона, ну, якби трошки відрізняється, да? Тобто тут уже залежить від того, від мого духовного стану. Тобто я можу знати все, я можу Біблію цитувати на пам'ять, я можу там. Але якщо у мене немає близьких стосунків з Богом, то, ну, чи можу я щось передати дітям? Тобто, відповідно, те, що ми будемо тут з вами вивчати, в першу чергу, це для мене, для тебе. Якщо ми через себе будемо це пропускати, тоді ми зможемо щось передати дітям. Колись в одної вчительки запитали, що ви хочете на уроці, що ви хочете передати дітям. Вона каже, я хочу, щоб діти знали типу, книги Біблії по порядку. Ну, я не знаю, чи висока це ціль, чи якби щось дасться дітям багато. Не знаю. Ну, але як ми далі будемо говорити про цілі нашого, про як досягати цих цілей. І успіх учителя, він відповідно залежить від його методики. Але в області віри, да, ми хочемо, щоб наші діти, які ходять на недільну школу з віруючих сімей чи з невіруючих сімей, щоб вони стали відродженими християнами. Це якби наша ціль. І якби це має бути ваша головна ціль. Тому що, ну, всі інші цілі, вони занадто низькі. І не варті якби витраченого нами часу. Але ця ціль, і тому, відповідно, тільки, ну, Дух Святий може привести дитину до покаяння. А наша ціль, якби забрати ці перешкоди перед ним. Не поставити ще більше, знаєте, це, що це важко, це тобі не під силу, ти не зможеш бути християнином. Або якщо я, наприклад, буду приходити кожен раз на урок, знаєте, така типа вся утяжеленна своїми гріхами чи там, ну, якби своїми обставинами. Якщо я навчуся довірятися Богу, буду приходити, діти будуть бачити, що я радісна християнка, задоволена, що я ну, не плачу, не переживаю, що я тут, а не в десь іншому місці. І так, чи існує методика пробудження віри? Що таке віра? Підстава сподіваного, доказ не бачимо. Хорошо. А ну, підстава сподіваного. Що це таке? Сподіваєшся на щось. Те, що ти не бачиш, але в тебе є уявлення про це. І ти віриш в це, так? Ну, дивися, віра, в принципі, це рішення волі. От я вирішую, або я в це вірю, да? Або я в цього не вірю. Тобто, ну, якби немає, не, ну, як, немає, це настільки складно, якби, з одного боку і пояснити, але це якби, це моє рішення, отут моє навида, в голові має бути, що я в це вірю. І якби наше з вами завдання убрати, ну, якби, прибрати ці перешкоди для дітей. А як пояснити, наприклад, падіння стін Єрихона? Це треба або вірю, або не вірю, так? Створення світу за 6 днів. Або вірю, або не вірю. І якби
Відповідно, якщо я в це вірю, мені буде легко це розказати дітям. Якщо я в цьому сумніваюся, ну то я цей сумнів передам і дітям. От. Одна вчителька розказувала, каже, розказую історію про падіння стін Єрихона. А там, а це серед невіруючих дітей був один хлопчина, тяне руку, каже, фу, таке це чудо, каже, це легко можна пояснити. Це там є звук, якщо там звук, ну трубами ж затрубили вони потім. І от якщо там звук направляється в якусь це. І вона каже, я спочатку розгубилася, ну слухай, це явне чудо. Ну каже, хорошо, говорить, давай попробуй ти зроби. Я тобі принесу, яку ти там хочеш дудку, задуди куди-небудь, і щоб воно рухнуло. Ну, якби дуже важливо це, не, ну, що ми самі віримо, і Бог тоді буде підказувати розділення вод Чорного моря, цього Червоного моря. Ну, як можна пояснити? Це чудо, це Бог це створив. От. І ще раз, віра – це рішення волі піти на ризик, вірити сліпо і погодитися з тим, що неможливо пояснити. Тобто, це неможливо пояснити, це ми можемо знати тільки в вічності, як Бог це зробив. 5 хлібів і 2 рибки нагодувати 5000 людей. Ну як не старайся, ну не вийде це зробити. Але це було таке чудо. От. І серце людини може бути замкненим і неспроможним до цього кроку віри. І в це неймовірності наше завдання якби засвідчити, що це чудо було. А вже дітям давати можливість прийняти це вірою. І дивіться, наші уроки можуть або допомогти дітям зробити цей крок, да? Або він залишиться в сумнівах. І тому, ще раз, наше завдання – допомогти здолати перепони і дати дітям можливість для кроку віри. Це якби завдання наше, вчителя біблійного уроку. І основа методики біблійного уроку – це якби два стовпи. І методика – це міст. Це Слово Боже, знання Слова Божого і знання дитини. І методика – це якби ми будемо міст, щоб Слово Боже переміщалося до дитини. І ви для цього знаходитесь в біблійному інституті, ви вивчаєте різні книги, там, пророків, різні методики. І знання дитини. Як ви думаєте, чому важливо знання дитини? Чому, наприклад, цим проповідникам не кажуть, ви повинні знати свою аудиторію, там, скільки їм років і так далі? Ну, діти відрізняються від дорослих, ну, і певним розвитком, і поведінкою. Ну, деякі діти є. Есть неусидчивые дети, невнимательные. Надо знать, как обратить их внимание и заинтересовать их. И дуже ще, дивись, наприклад, якщо вже, ну, будемо вважати від 18 років, да, то в принципі, модель поведінки у людей, вона в принципі однакова. Діти залежать від віку. Тобто, наприклад, те, що ти можеш розказати трьохрічній дитині, то вірніше, наприклад, 12-річний, 3-річний це не пройде. Запам'ятайте, я не знаю, наскільки це правильно, але в принципі всі згоджуються на те, що скільки дитині років, стільки хвилин вона може сидіти і слухати на одному місці. Ну, діти можуть відрізнятися, але взагалі, тобто відповідно, якщо в тебе 5-6-річні діти, тобто вони можуть концентрувати увагу, це 5-6 хвилин, все. Тобто відповідно тобі треба рухатися, да? Уроки більш мобільні мають бути. Я хочу ще додати, що діти – це незрілі особистості, і от кажуть, що вони все впитують як губки. Тому мені здається, що треба ще молитися, і старатися найбільш точно доносити до них істину, щоб вони були, як то правильно сказати, так? В общем, треба бути дуже внимательними, що ти їм говориш і як ти їм говориш, щоб їх правильно навчити. І не тільки говориш, а живеш, тому що діти дуже чіткі психологи, і вони будуть дуже чітко відмічати, якщо ти, наприклад, говориш одне, а робиш по-другому, то твоя, те, що ти говориш, в общем, вона
втрачає якусь силу. І зараз увага, діти будуть до вас приходити певний час на уроки. Ви не знаєте скільки. Можливо, от у мене були такі якби уроки, що я цих дітей бачила тільки один раз. Один раз вони в мене були на уроці. Якби євангелізаційні такі були уроки. І вам треба буде на слідуючий раз зробити таке невеличке завдання. Поставити ціль одного уроку, от вас один, вас запросили в школу, у вас буде один євангелізаційний урок. Яку мету ви поставите? Що відповідно, якщо ви поставите якусь мету, відповідно, у вас буде така біблійна історія, відповідно, у вас буде, до цього ви будете закликати дітей. І інше завдання, що у вас буде 12 уроків. От ви 12 уроків будете дітей, і вам треба підібрати біблійну історію, яку ви на цей урок розказали, і мету і історію. І, наприклад, мету 12 уроків і 12 біблійних історій. Просто назву якусь там написати. Це не обов'язково, наступний раз ми трошки розберемо це, але більше це буде на наступне, вже як домашнє завдання. І дивіться, у мене не було так, що, наприклад, у мене гімназійні уроки, я розказала біблійну історію, там закликала до покаяння, да? І хопа, там виходять, каються всі. Не було в мене такого. Але я знаю, що я розказала весь план спасіння. Я не знаю, от ви своїми дітьми, якщо ви спілкуєтеся, там, церковні діти, що ви хочете досягнути на ваших уроках? Таборах, коли ви проводите. Щоб це слово, яке ви сіяв, воно дало плід. І дитина почала вірити в Бога і була його вірним послідовником. Так, да, запам'ятайте, кожен урок у вас має бути євангелізаційний. Чи ви розказуєте про створення світу, чи ви розказуєте про розп'яття Ісуса Христа, чи ви розказуєте про Даніїла, там, чи про Руф, обов'язково має бути, я не знаю, де. Ми будемо говорити, як ви, але це залежить від вашої групи, від вашої обстановки, від вашого. Але має бути оцей блочок, де дітям має викластися план спасіння і закликати до покаяння. Ви не знаєте, чи побачитесь ви завтра з цією дитиною. Колись Муді в Чикаго був, так. Перед пожежею. І були якраз тоді євангелізаційні збори. І він підводив, розказував все Євангеліє, і він думав, все, я сьогодні все Євангеліє викладу, а вже на слідуючий раз у мене буде заклик до покаяння. І сталася тоді ця велика чикагська пожежа, і він каже, я дуже жалів у той момент, що я відклав це на слідуючий раз, цей заклик, тому що багато людей із тих, які приходили до нього на цій евангелізації, вони загинули просто в тій пожежі. І вони, це було його такий жаль великий. І тому і нам з вами дуже важливо план спасіння. Тепер питаннячко. Що ж таке той план спасіння? Фактично, в що ми віримо, що ми хочемо від дітей, щоб вони вірили? Розказати про Ісуса Христа, що він прийшов на землю, щоб нас врятувати від наших гріхів. Якщо коротко. Він теж знає, що він грішний. Да? Тобто, Бог любить, да? Створив усе прекрасно, але людина згрішила. Хто-небудь розказував історію книги до світ? Це настільки шикарно і собі в голові це відбежити, да? Що Бог любить, чорне серце, що? Людина згрішила, червоне серце. Що Христос помер за наші гріхи і біле, що Він воскрес для нашого виправдання. Оце якби те, що вас там серед ночі розбудив, тихо поклав спасіння. Хочете бусинки носити, хочете собі там закладочку в книжці. Але це те, що якби ви маєте розказати дітям. Дивіться, сьогодні у нас такий золотий вірш, так?
Нехай книга цього закону не відійде, тому що ну, Біблія – це якби ота основа, той фундамент, який держить оцей міст нашої методики до дитини, друге знання дитини. І тому якби, я вас ще раз підбадьорюю, вивчати Біблію не для того, щоб комусь розказати, а вивчати Біблію, щоб в першу чергу навчити себе. Щоб в першу чергу самому, ну якби, захоплюватися цією книгою, вивчати її, роздумувати над нею. Дивіться, скільки тут діє слів. Роздумувати, додержувати, чинити. І тоді що? Зробиш і буде щастити тобі. Тобто це все підказує про те, що рух. План урока. Чи потрібно складати взагалі план уроку? Немає. Коли получилося, що я увірувала в 92-му році, а я увірувала в вересні 92-го року, 13-го вересня, я увірувала, 20-го я прийняла хрещення, а на початку вересня, ну якби, я вже ходила в зібрання, у мене були канікули в вересні, бо я вчилася в топографічному техніку, і в нас заняття починалися 1 жовтня. І в вересні в Харкові організовують курси для вчителів християнських шкіл. Тобто, розумієте, не недільної школи. А тоді була така штука, що навіть в нас тут в церкві була християнська школа років 3. Ну і кого з церкви послати? Ну і на тиждень на канікулах, ну давайте поїдеш. Я ще не покаялася ж нічого. Просто хожу в зібрання, я вдома вже молюся, я каюсь, а в церкві я не могла покаятись. Ну, мені ж цікаво було, ну, поїхали, то поїхали. Ми там з одним братом поїхали, значить, в Харків. А там, значить, дають анкетку таку. І там треба було написати, звідки ти приїхав, коли ти покаявся, і... А ні, коли ти хрещення прийняв. І я думаю, а що писати? Я думаю, дядь Слава, що тут писати на цей брат? Каже, пиши новообращенная. А він з Молдавії, такі це. Я думаю, ладно, Боже, я напишу це, що я новообращенная. Ну хай цей рік буде на дяді Славі. Це ж не правда, я що не новообращенная. І це, і підходить Вітя Гоман, хто знає із цих. І так кружком вже стоїмо з київлянами, там я вже десь з ким познайомилася. От. І він каже, сестра, розкажіть о своєму обращенні. А я думаю, ну як сказати, що я ще не обратилася, да? І я так, Господи, поможи. А вже ж, ну, молюся, думаю, вже розумію, що Бог є. І тут хтось ну, відволікає його, і все, мене якби пронесло в цьому плані. От. І відповідно, що я приїхала, я побула в цьому спілкуванні, і я зрозуміла, що я інша, я не така, як ці люди. Тобто я вже не красилася, я вже там вже косиночку старалася так подв'язувати вже ж, ну щоб ну, походить хоч трошки на них. Але я, можливо, вони думали, що я така, як вони, але я відчувала, що я не така. І вийшло, що ми в неділю вранці приїхали, і я в неділю вже покаялася. Ми запізнились на зібрання, я хожу по хаті, мені місця не можу знайти. І думаю, все, йду на зібрання і покаялася, бо дав мені сили. І відповідно я покаялась, через тиждень було хрещення, я прийняла хрещення і що? Звісно, Іна, ти тепер займаєшся недільною школою. А я, ну, ноль, да? Я тільки прийшла до Бога, я тільки, ну, я Біблію дочитала, але це було несвідомо. Тобто я там, те, що бабуся колись розповідала, я якби... І в мене група була, мені було 18 років, а хлопцям було по 14, 4 хлопці було по 14 років, і одна дівчинка 3 роки була. Ну, взагалі, така в мене перша група. І, звичайно, що для мене це було, знаєш, так, як то кажуть, занурення таке було цікаве. Ми разом з ними читали Біблію, разом щось вивчали, при тому, що, уявіть, інтернету не було. Не було ніяких посібників. Мені дали книжки оці БКБУ з малюнками.
І там тільки англійської мови, навіть перекладів не було. Англійської мови я не знала від слова взагалі. І малюночками я читала Біблію, і малюнки підбирала, які ж підходять, щоб мені ж по ту біблійну історію. Так, так були ці уроки. І відповідно, так як плану в мене не було, я не знала, що можна плани складати, то в мене біблійний урок проходив зі співом, з молитвою, з біблійною історією, з повтореннями, з усім. Це 30 хвилин, це, і я думала, Боже, що ж я далі робити? Що робити? І тоді вже, коли я почала проходити цю методику, почала писати плани, тоді, тобто в мене, але коли ти виходиш, ти все, ти розгублюєшся, ти забуваєш про те, що в тебе такі вдома геніальні плани були, тому відповідно план обов'язково пишіть. Хай він буде у вас перед очима, хай це навіть малюсінький план, який зрозумієте тільки ви, але цей план має бути. Тим більше, що якщо у вас є плани, ну, якби попередніх уроків, ми схильні забувати. Мені 50 років, відповідно, я забуваю більше, ніж ви. І тому часто я, ти думаєш, вау, яка хороша ідея. А приходиш, а діти кажуть, а ви нам вже це розказували. Тому якщо ти подивився там 2-3 уроки, а, це вже я вже все розказувала, це вже було в моєму житті. Ну, ви зустрічали проповідників, які розказують приклад, а ти думаєш, батюшки, це вже, наймо, 6-й раз ти його розказуєш. Це значить, що брат не пише конспекти і не читає, що він вже проповідував. Так що я думаю, так буде цікаво дітям, да? Коли ти 6-й раз розказуєш один приклад із свого життя, як тобі було хорошо. Тобі було хорошо, але слухати це, ну, якби багато разів дуже важко. І тому вам дуже важливо записувати ці плани уроки. Тому що якщо ви бачите, що ви вже це робили, це вже говорили, ви тоді шукаєте якісь нові ідеї. Бо Він наш Небесний Батько і Він повний сюрпризів. Так? Кожний день для нас є готовий такий хороший сюрприз, особливо в нашій країні, то це для нас сюрпризи дуже цікаві. І дивіться, якщо запитати кожного з вас, як ви прийшли до Бога, як Бог вас привів до себе, то, мабуть, немає жодної історії, яка б повторилася. До речі, у вас є записана ваша історія покаяння? Колись було. Обов'язково, кого немає, запишіть. Тому що такої історії, як у вас, це не на оцінку, це не для мене, це для вас і для вашого майбутніх дітей. Ну, або для тих, які вже є. Це для того, щоб коли ви відійдете, ваші діти відкрили там, чи ваш записничок, чи ваш комп'ютер. О, ось о, історія покаяння моєї мами. Можливо, це когось підштовхне, можливо, ваші внуки про це прочитають, чи ваші племінники, там, чи ще хто-небудь. Але я своїх усіх прошу, от, наприклад, я записала, як покаявся мій дід. І я, ну якби, скільки не розказую, мене завжди мурашки по кожі, тому що Бог його вів особливим шляхом. Бог мене особливо привів. І тому якби, я своє записала, так що це вам підбадьорення. І так, переходимо до самого уроку. В центрі нашого уроку, тобто найбільшу частину уроку, у нас має бути Слово Боже. До речі, з чого складається урок біблійний? Ну, як правило. Якоїсь зав'язки, історії. Не біблійна історія, а біблійний сам урок безпосередньо. Ну, молитва перед Богом. Так, молитва. Потім якась зав'язка до Бога, там якась гора або якісь. Дивіться, ми співаємо, як правило, на уроці. Хоча, дивіться, ми зараз, ось, так як у нас діти якби зараз всі невіруючі, і в нас залишається десь там 30 хвилин, 40 хвилин, які ми можемо, то якби ми мало співаємо, хоча це у нас мінус, тому що не встигаємо. От, обов'язково співаємо, про це буде ще говорити. Дивіться, на молитву це десь, як правило, 5% всього часу у нас уходить, так? На спів може 10 хвилин, 10%. Я потім схему намалюю. Але на біблійну історію, це якщо у нас, ну, якби повноцінний урок, там, де, да, 2 години десь, якщо ми проводимо, то десь 35% всього часу у нас має бути біблійна історія. Якщо у нас там поробка є, перекуси, ще там, ну, інші штуки.
Хоча зараз, наприклад, як в таборі, да, у нас співи – це окремий урок, да, потім поробки в нас – окремий урок, обід у нас – своя частина, то якби більше часу вже ми виділяємо на сам біблійний урок, на повторення уроку, на вивчення золотого віржа, якби більше по цьому приділяти увагу. І дивіться, дуже важливо, щоб діти, коли йшли з вашого уроку, у них була головна думка в голові. Тобто, відповідно, головну думку ми можемо показати перед історією, в процесі історії, потім в кінці історії, застосування на біблійну, на цю головну думку, щоб з цією думкою діти йшли додому. Підходимо до речі, про час. Ви мені скажете, коли добре закруглятися, скільки треба? 0-10. І так ми переходимо безпосередньо до підготовки біблійного оповідання. Зараз є дуже багато методик. Що не відкриє, є хороші методики, є погані методики. Яка, на вашу думку, головна критерія хорошої методики, це розробки біблійного уроку? Щоб в центрі був Бог і увага була направлена на те, щоб дитина пізнала Бога. За допомогою різних історій, щоб підводилось до Бога Ісуса Христа. Це головне, те, про що ми говоримо. От є, наприклад, багато начебто хороші, там у них і завдання класні, і начебто малюнки вони малюють там і все є. Але якщо це не від... Тобто, розумієш, є біблійна історія, вона написана в Біблії. І ти якби, ти нікуди... Є люди, які багато-багато чого додають. Уяву свою настільки включають, що воно закриває саму біблійну історію. Є такі розробки. Або вони, наприклад, лжевчення якесь несуть. Якщо взяти, наприклад, розробки адвентистів сьомого дня, у них дуже яскраві. У них є робочі зошити, але вони будуть на справи все накладати, що роби це і будеш класно, роби це і будеш на небі. Тобто в них нема спасіння по благодаті, відповідно їхні розробки будуть говорити, хоча ти не відрізниш їх спочатку, якщо не вчитаєшся. Тому перш ніж брати якісь розробки, ви обов'язково порівнюйте їх з біблійним текстом. Дивіться. Один із пунктів каже поглиблено, ґрунтовно вивчити біблійний текст. Тобто ви хочете розказати дітям про Різдво. Знайома історія? Та 100 разів знайома, так? Але не думайте, що вона для вас абсолютно знайома. Відкрийте Євангеліє від Луки, відкрийте там Євангеліє від Матвія, перші ці розділи. Безпосередньо самі ще раз перечитайте цю історію. Подивіться на контекст, подивіться, що на початку, що після. Кожен раз, готуючись до уроку, беріть цей текст, начебто ви його читаєте вперше. І тоді вже далі розмірковуватися. Тому що, дивіться, він каже, не відійде, роздумуй день, ночі, додержувати, чинити все, що написано, і тоді зроби щасливими дороги свої, тоді буде щастити тобі. І є багато текстів, де роздумай над цим чинням, і тоді і себе спасеш, і тих, хто слухає тебе. Якби тільки те, що я сам прийняв серцем, я можу ретельно передати дітям. І 1 Тимофія, це 4 розділ, 16 вірш, каже, уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. І, це вже я казала, що я цю історію вже класно знаю. Хорошо, історія, питання що таке. Якщо ви приходите на уроки, кажете, у нас сьогодні буде історія про Різдво. Всі скажуть, я це вже чув. Що робити? Можна навіть, якщо так, можна, щоб вони починали там розказати те, що вони знають.
Буде хаос. Дивись, одна сестра, і мені так сподобалось, вона каже, так, давай так. Ти знаєш цю історію? Хорошо, ти уважно зараз слухай мене, і що ти нове почув, ти собі загинай на пальцях. І вона каже, і що, дитина була зайнята, він слухав, щоб знайти щось, що він ще не чув, і розказати. От, щось хотіла ще сказати. Тобто, в цьому році Різдво у нас, Різдвяний табір у нас був дуже цікавий. Да? Почалося з того, що це було 2 січня, коли був жорстокий обстріл наш в Києві. І ми якраз цей обстріл їхали сюди і думали, там вже немає, мабуть, нікого не буде. Але прийшло дещо рік 15 дітей, була одна бабуся і одна мама. Я думаю, як розказувати різдвяну історію, вони ж, мабуть, все знають. Я кажу, сьогодні ми з вами будемо говорити про Різдво. Кажу, хто з вас що знає про Різдво? І всі мовчать. А бабуся ця каже своєї внучці, з внучкою прийшла. Каже, ну хіба ти ж не знаєш, що ж тобі розказувала, як він народився, і мама його в корзинку поклала, і потім повісті пустила. І я зрозуміла, що все, я можу розказувати про Різдво, тут буде абсолютно у мене хороша аудиторія. Так що не думайте, що якщо ви знаєте цю історію, що якби, діти будуть абсолютно з нею знайомі. От. Так, ще 5 хвилин. І так, давайте ми відкриємо багато біблійних текстів, ми можемо, біблійних віршів, ми можемо зрозуміти, тільки читаючи їх в контексті. Наприклад, давайте відкриємо послання до Галатів, 4 розділ, 10 вірш. До речі, деякі люди, не читаючи цього контексту, впали в заблудження. В одну церкву ми приїхали, вони почали суботу святкувати, суботу збиратися. Ну, і якби це одна проблема була, але вони думали, що це, якби, якщо вони почнуть в суботу збиратися, то вони стануть, як вони казали, ми будемо духовніші і будемо ближчі до Бога. І один із текстів, які вони приводили, що да, треба в суботу святкувати, що ви вважаєте пильно на дні та на місяці, на пори року. Вони кажуть, що ось Біблія каже, що ви повинні вважати на дні, що не можна сказати, що неважливо, в який день ви збираєтесь поклонятися Богу. Треба поклонятися іменно в суботу. І один із текстів, це було це послання до Галатів, що їм треба в суботу збиратися. І дивіться, і якщо його вирвати з контексту, ви вважаєте пильно на дні та на місяці і на пору року. Що, це хорошо чи погано? Ну, якби. Ми цього не можемо зрозуміти з цього вірша. Хвалить Павло їх чи не хвалить, що вони збирають, ну, якби, вважають на це. Але якщо ми подивимося контекст, то Павло каже, що дивіться, замість того, щоб вірити в Христа, жити по благодаті, ви знову цепляєтесь за ці дні. За дні, за місяці, за ці свята, за обрізання, необрізання. Але це тільки в контексті. Наприклад, ще одне місце. 1 Тимофія 4:8. Огієнка текст говорить таке. Бо вправа тілесна мало корисна. А благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. І багато людей, християн, вони кажуть, треба займатися спортом. Це кажуть, да, воно мало корисне, але ж воно корисне. Тому треба, якби, в здоровому тілі, здоровий дух. І так. Я не проти спорту, але ну, якби, не це місце. Не в цьому місці, тому що апостол Павло розумів під тілесними вправами, що в цьому тексті. Якщо ми почитаємо вище, подивіться, що, про що апостол Павло, що Павло називає тілесними вправами. Не
ще каже про відчистити бабські байки, а що в погодності вправлятися. А там з першого вірша цей розділ подивися. Забороняти вступати в шлюб, вживати в їжу те, що Бог створив. Тобто оце він вважав, оце тілесні вправи. А чим повинен займатися Тимофій, тренуючи себе в благочесті? В наступних віршах, з 9 по 16. Що там апостол Павло порадить Тимофію? Читати, нагадувати, нагадування, да, вчення, щоб він не нехтував своїм даром пророцтва. І він це... Що? Да, він це підкреслює, про це піклуйся, у цім перебувай, щоб успіх твій був для всіх очевидним. І якщо ми будемо видавати уривок з контексту, на цьому ну, якби вирвані тексти з контексту, це багато лише вчень на цьому ґрунтується. Тобто береться якийсь текст, виривається і все. І на цьому ґрунтується якби їхнє вчення. Це одна теж вчителька розказувала, каже, ну, прохожу мімо там, де займаються недільні школи, і вчителька з дітьми хором повторює: для того, щоб бути спасеними, треба повірити в Христа і прийняти хрещення. Ну, якби, начебто непогане, так? Начебто правильно. Але насправді, для того, щоб спастися, хіба хрещення ми приймаємо для того, щоб спастися? Ні. Хрещення – це знак нашої ну, якби, обіцянки Богу, що ми будемо Богові служити. Тобто, якщо людина не спасена, приймає хрещення, ну, тобто він спасеніший не стане. І відповідно, що коли вчення базується не на Біблії, не на Слові Божому. Наприклад, чому 10 хворих на проказу залишилися стояти вдалині? Пам'ятаєте, коли вони кричали «Христос помилуй нас»? І якби цього не написано в Євангелії, але якщо ми подивимося паралельні місця з книги Левит, чому вони стояли вдалині, чому Христос, коли уздоровив їх, каже, йдіть покажіться первосвященнику. Так, має група закону. Правильно, тільки священник міг дозволити, оглянувши цю людину, тільки він міг дозволити йому повернутися назад. Навіть якщо він ісцелився, навіть якщо він уздоровився, навіть якщо він почув, що це Христос його уздоровив. Але він не міг повернутися до своїх рідних, якщо не буде дозвола священника на це. І тому, якщо ми ці паралельні місця подивимось, то наша історія заграє якби різними барвами. Що Христос поважав владу, що Христос не зневажав, ну, якби, що він виконав цей закон, який був йому дав. Добре, перерва. Слідуючий урок. До речі, питання, якщо є, ви записуйте або задавайте перед уроком чи після, ну, в кінці уроку ви обов'язково питання задавайте. Золоті вірші. Сьогодні ви вже можете ставити собі дві оцінки за цей, за наскільки ваш рівень щастя і поведінку. А золоті вірші і відповіді на тест ми будемо завтра писати. Закрила вона її кінці. Один місяць, дуже мовчим. Що шукаєш? Дивися, вже я є. А просто не так, що це чоловік узнався. Ще усіх, дякую. Привет. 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 Привет
Я не знаю. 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 Я не знаю.